Ракетний змінець США роздратував Китай. Американський корабель почав патрулювання у спірних водах Південно-Китайського моря. У Китаї кажуть, змінець пройшов занадто близько до штучних островів Спартлі і порушив 12-мильну зону довкола них. У Пекіні наголосили, такі дії американців загрожують суверенітету їхньої країни. У Пентагоні ж підтвердили, США проводять операції в Південно-Китайському морі. Від подальших коментарів відмовилися. Китай оголосив 12-мильну зону навколо островів своїми територіальними водами. Але, згідно з конвенцією ООН, країна не може претендувати на води довкола штучно створених островів. У США вважають, що Пекін збирається розмістити на островах військові об'єкти, щоб зміцнити свої позиції в регіоні багатому на корисні копалини.